Месенджер Telegram, за нього візьмуться народні депутати. Законопроект, що регламентував його роботу, має з'явитися у Верховній Раді до кінця вересня. Документ вирішили допрацювати у зв'язку з новими обставинами та суспільним запитом. Над цим працюватиме робоча група, куди залучать представників Міністерства цифрової трансформації. За словами нардепів, зміни не передбачатимуть блокування, санкцій для користувачів, деанонімізацію каналів або порушення кримінальних справ. Тож, блокувати чи не блокувати? Які загрози несе месенджер Telegram? І головне, як розрізнити, де фейк, а де правда? Продовжу про це розмову з гостем нашої студії. Це Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки. Я вас вітаю, пане Костянтине. Слава Україні! Героям слава! І одразу хочу вас питати. Ви раніше не радили у Телеграмі переписуватися? Правильно? Бо от це ваша цитата, що якщо дві людини починають переписуватися в чаті, то це вже не дві людини переписуються. Я, можливо, я останніх років 5 категорично не раджу взагалі користуватися Телеграмом. Тобто, якщо тільки ви його встановили себе на смартфон, а в Телеграм Дурову і відповідно ФСБ чи комусь іще, і автоматично, одразу, як тільки встановлено, летить ваша геопозиція, ваша IP-адреса, модель, марка телефону, версія операційної системи і ще купа інших метаданих. Тобто ви ще нічого не почали переписуватися, листуватися. Тільки на телефон я встановила. От тільки встановили, от воно одразу вистрілило миттєво. І одразу у месенджера, в адміністратора вся ця інформація про вас є. Він ще не знає, хто ви, що ви, про що ви будете спілкуватися. Але загалом серед усіх месенджерів, існуючих у світі, Telegram найслабкіший в плані безпеки. Чому? В плані захищеності. Тому що він за замовчення використовує нешифрований канал. Тобто це його може прихопити практично будь-хто. Особливо спецслужби, особливо в країні, де ці спецслужби, там їхня домівка, так? Тому що це відкриті канали, вони не шифруються. Їх можна прихопити безліч різних способів. І не тільки спецслужби, це можуть бути і ворожі спецслужби на території іншої країни. Це також можуть бути і злочинці, і шахраї, і хто завгодно. Тобто це дуже такий поганий тон у сучасному месенджингу, якщо в тебе ти позиціонуєш себе як месенджер саме, а в тебе не шифрований канал. Це, ну, якось мовітон насправді, але Telegram останніми роками чомусь більше позиціонується як соціальна мережа завдяки своїм каналам. А вони швидкі, вони об'єднують мільйони людей і вони відносно анонімні. Це така інформаційна платформа, скоріше, так? Скоріше, це ось як соціальна мережа, ось більше зараз така назва їм пасує. Як месенджер, ну, я ніколи не радив категорично. Ну, виходячи навіть з того, що це просто російський продукт від початку до кінця. Це російський власник, російські гроші, російські розробники, сервери на Росії. І навіть Кремль безпосередньо через фонд прямих інвестицій інвестує в Telegram. Мене врятує, якщо зараз, ну не зараз, під час ефіру, а от після ефіру всі чати повидаляю. Чи вже пізно? Ті чати, які у вас вже були, їх можна вважати скомпрометованими. Тобто, якщо є люди, які серйозно вами цікавляться, вони їх всі прочитали вже давно. Сподіваюсь, не цікавляться. Проаналізували. Ну, кому як. А якщо, ну, до речі, там є і так звані секретні чати в Телеграмі. Так. Але ось я буквально сьогодні почав одну англомовну статтю читати про, як іноземний журналіст описує роботу з Телеграмом, і що, щоб добратися до цього секретного чата, знайти, де він, треба там 4 чи 5 тапів зробити, натиснути кнопочок. Ну, тобто, складно це ці опції знайти. І Телеграм часто критикують якраз міжнародна кібербезпекова спільнота, перш за все, за те, що, по-перше, за замовченням там не включається шифрування, а шифрування за замовченням, тобто автоматично, не треба нічого більше. Тобто, от ти спілкуєшся, ти щось присилаєш, одразу все шифроване. Це Signal, це Trima, це Wire, це Session, і ще десяток, навіть Viber шифрує чати автоматично. До речі, про Viber ми поговоримо, тому що я останнім часом багато нарікань чую, що Viber – це російське, це взагалі це гірше, ніж Telegram.
Насправді ні. А це іде від початку створення. Ну, Viber раніше вийшов, Telegram пізніше. Від початку так, у Viber не були автоматично шифровані чати. Viber співпрацював з деякими спецслужбами деяких країн, передаючи їм інформацію. Ну, і ще було безліч претензій до Viber. Хоча він наразі, я не знаю, можливо, чи на першому, чи на другому місці по популярності в Україні, це тут точно не скажу. Але до Телеграма точно був перший. А так ось наразі, після того, як його викупила японська корпорація Rakuten, це вже зовсім інший Viber. Тобто це не російський ресурс? Ні, наразі категорично ні, однозначно. Це власник є японська корпорація Rakuten. Колись... Дуже давно, коли він тільки створювався, створював його білорус. І зі своїми колегами, які були в Ізраїлі в тому числі, потім він сам виїхав. І один час команда розробки на території Білорусі було, але це було, ну не знаю, років 7-8 тому. А вже після того, коли його викупив Rakuten японський, то, відповідно, все повністю змінилося. І зараз Viber, ну, прям дуже сильно захищеніший, ніж Telegram. Я не готовий там сперечатися стосовно зручності Viber, стабільності його роботи. Модернізованості. До нього там є претензії. На першому місці що радити? Signal. Це лідер, це еталон галузі. Це я знаю, просто... що майже всі військові тільки в Signal. Так. Окремі адвокати дуже хитрі, вони в трімі. І дуже засекречені розвідники. Це нова якась... швейцарський. Він дуже давно відомий, цей месенджер, але а це той, за який форм. Треба платити, так? Так. $4 раз на все життя. Ну, скільки це в гривнях, так. А наскільки він поширений? Ви сказали, що це розвідники специфічні і юристи, так? Правильно я розумію? Адвокати. Адвокати. Ну, він поширений, але в специфічних колах. Там, де люди не паряться з зручністю, швидкістю, там, де важливо, там, де безпека номер один. Корупціонери, до речі, масово використовують, так. І я знаю кілька кримінальних справ, коли гучних, до речі. Тобто це вже маркер того, що це безпечно, точно тебе не прочитають, якщо перевірено на корупціонера. Можна і так сказати. Але НАБУ, наприклад, по одному кейсу, дуже відомому, вони розшифрували переписку, але там була складна історія, тобто прямо взяти онлайн, слухати неможливо практично, навіть спецслужбам, принаймні українським. Можливо, американські є, мають якісь приховані можливості, але ну, публічно невідомо. А ось коли затримують корупціонера і забирають смартфони, розблокують ще. Постфактум вже не можна. Є навпаки, да? Певні можливості є, але вони дуже обмежені. І вони потребують дуже сучасних технологій, яких ну, ось наші антикорупційні органи звертаються по допомогу до американських колег, наприклад. І то є ж функція автоматичного видалення, ну, тобто, там через хвилину після відправлення повідомлення, через 5-10, через годину чи через тиждень. Ну, це у Signal'і, в Trim'і, ну, в більшості месенджерів така функція є автоматичного видалення повідомлень. А якщо, наприклад, корупціонер чекає на обшук, я знаю, що його телефон потрапить до рук правоохоронців, то він видаляє є функції там видалити все, стерти все в месенджері. То тут уже надзвичайно складно, хоча там деяка інформація, наприклад, деякі картинки, вони зберігаються в пам'яті телефона. Тобто, коли ви ось якусь фотку видаляєте в телефоні, насправді вона не видаляється. Вона переміщається в певну зону пам'яті, і просто не показується користувачу. І це далеко не всі знають, але це знають. А переписки, до речі, от якщо те, я кажу, що те, що вже в мережі, його вже не видалиш. Воно лишиться десь там в хмарах і десь, ну, все одно, що воно лишається. Чи все ж таки, якщо ти чистиш свою переписку, то ти себе убезпечуєш? А не у випадку Телеграма. Угу. Тобто тому, інші що... месенджери, так? Так. Той самий Signal, та саме Trima, угу. Той самий Session, вони не тримають у себе на серверах. А частково WhatsApp –
деякі в інколих моментах, але знов-таки це більше для зручності, це такий баланс між зручністю і безпекою. А Telegram постійно, ну, він може великі масиви даних переписок і медіафайлів, які пересилаються. Він може це і робить, і щоб було неодноразово виявлено, в тому числі деякими російськими опозиціонерами, коли до них приходили з обшуком, вони видаляли, а потім слідчий роздруківки їм показував. Це так, було такий самий випадок із українським журналістом в Херсоні окупованому, і ще було безліч випадків, і в тому числі іноземна преса про це писала. Тому Telegram як месенджер категорично не рекомендую і взагалі в принципі не рекомендую. А знають про це представники державних установ? Тому що Telegram для них як один із важливих інструментів комунікації. Зокрема, коли Дурова заарештували, ми дізналися, що і Макрон в Телеграмі, і їхні міністри, і для них це джерело комунікації, платформа така. Насправді, ось таке розповсюдження Телеграма в якості засобу комунікації з суспільством, це лише в Україні такого. За кордоном, в Західній Європі, в Штатах взагалі не знають, що таке Телеграм. В Західній Європі мало знають, ось після того, як Дурова затримали, там різкий сплеск завантажень, тому що люди дізналися, що є, а що це Телеграм, а ось якогось російського мільярдера затримали, у нього французький... Ну, тобто, це, знаєте, така смажена новина. А за що? А тому що він власник месенджера. А якого? Телеграм. А що таке Телеграм? І всі пішли і завантажувати, і шукати. Як цікаво працює психіка людини. Тому, так, ця історія, ну, дуже-дуже така інформаційна бомба вибухнула. Для мене приємно, оскільки я багато років ідейний супротивник Телеграма, в тому числі я дуже сильно заперечую просто того, що Телеграмом користуються українські державні структури просто під час війни з країною, громадянином якої, як виявилося, є Дуров, який заперечував, до речі, що він громадянин Росії, що він їздить туди, і, як виявилося, буквально ось кілька днів тому опубліковані були зливи ФСБ, що він за 15 по 21 рік більше 60 разів відвідував Росію. І дуже цікава була історія, там, в тому числі ось по цим в'їздам-виїздам було виявлено, зокрема, наприклад, що ось 18 червня 2020 року в день Роскомнадзор офіційно розблоковує Телеграм на Росії, а в той самий день, 18 червня, ввечері, Дуров сідає на літак і летить у якусь європейську країну, вилітає. І після цього у нього були величезні там борги перед інвесторами, і після цього візиту борги він віддав якось, десь гроші знайшов. Пане Костянтине, оце ключі від Телеграму. От я після того, як його заарештували, є противники Телеграму, є ті, хто на боці Телеграму, тому що в них там свої канали. І ну, під час війни я вам скажу, що принаймні це дуже швидке джерело, щоб дізнатися інформацію. Є свої зручності, платформи, є світло. Я сподіваюся, я зараз нікого не рекламую. Які пов'язані з відключеннями і так далі. Для людей це зручно. Знову ж таки, коли загроза обстрілів, що летить, звідки летить. От такі платформи. І от прозвучала така думка від захисників, що погано, Телеграм опиниться під контролем Заходу. Чи реально це технічно? Цілком реально. Ну, єдине, що можна точно сказати, що Телеграм вже не буде таким, як раніше. Після затримання Дурова у Франції. А в чому він не зміниться? Я думаю, що щонайменше посилиться, причому радикально посилиться модерація. Будуть видалятися певні канали за запитами певних країн, щонайменше Франції, наприклад, яка є нашою союзницею, відповідно. І, наприклад, антиукраїнські канали будуть такі видалятися. Тому що наші державні органи, зокрема, Центр, здається, протидії дезінформації, неодноразово публічно скаржився, що вони пишуть телеграм-запити з вимогою, з переліком антиукраїнських каналів і ніякої інформації не отримують. Власне, це і послужило причиною затримання у Франції, тому що французи, французькі спецслужби, вони образилися, так скажемо, дуже сильно на Дурова, тому що він їх ігнорує. Якщо буде подальша доля з Телеграмом, ну, зараз занадто мало інформації, щоб робити якісь певні прогнози,
Але, скоріш за все, що Дуров, він піде на співробітництво, і наскільки ще, ну, навряд чи його посадять там на 10 чи 20 років, це вкрай маловірогідно, але, можливо, буде якийсь штраф, але з зустрічними вимогами. Комунікувати з державними органами щонайменше Франції і виконувати їхні якісь там розпорядження чи побажання стосовно модерації контенту, тобто видалення певного контенту, яке загрожує інтересам певної країни, наприклад. Хоча Дуров ще кілька років тому офіційно заявляв, що він співпрацює з державами у напрямках боротьби з тероризмом і екстремізмом. Причому слово «екстремізм» використовується лише за перебріком. Насправді, а більше майже ніде такого немає визначення. І окремо його спитали і з Росією також, він сказав, і з Росією також. А тепер я думаю... Як обрізати цей вплив Росії на Телеграм? Чи технічно це можливо? Для цього потрібен якийсь прозорий аудит. Ну, тобто, якщо у ФСБ, грубо кажучи, є прямий канал до одного з контролюючих серверів Телеграму, то можна заявити, що такого впливу немає, а він буде залишатися, да, прихованим таким. І для цього потрібен прозорий міжнародний аудит, що пройде міжнародна компанія, перевірить всі сервери, всі з'єднання, всю мережеву інфраструктуру, скаже, що все відповідає якимось певним там вимогам, так? І після цього ця ситуація, ну, після того, як вони прийшли, перевірили, що вона залишиться такою самою, як під час перевірки, наприклад. Це складно зробити, насправді. Тому що мережі і взагалі IT-рішення, вони постійно змінюються щодня. Тобто щось додається, щось змінюється, апдейти якісь накатуються, нові технології постійно виходять, нові вразливості в нових технологіях. Тому, щоб радикально змінився на краще Телеграм, в нього мусить змінитися власник. Як було з Вайбером, наприклад. Вайбер був поганий, змінився власник, він дуже сильно виріс. Ну, не скажу, що він в топ виріс, але набагато краще в плані безпеки. Я кажу, це вже месенджер не тільки олдскулів. У мене є канал Viber. У мене теж є. І виявляється, він не такий небезпечний, як Телеграм. А як ви? На якій позиції? От зараз народні депутати будуть розглядати, і тим не менше, я так розумію, що, зокрема, оці анонімні канали, яку загрозу вони становлять, і можливо вирішити це питання, коли ти не несеш відповідальності, і ти можеш писати все, що хочеш. Напевно, в цьому головна проблема. Насправді, усі існуючі соцмережі дозволяють таку можливість. Не обов'язково ж там, не знаю, в Фейсбуці, чи у Твіттері, чи в Інстаграмі проходити ідентифікацію там з паспортом, фотографуватися, відеодзвінок. Нема такого вимоги. Є якась там синя галочка, але там за бажанням. Mm-hmm. Тобто зараз можна розповсюджувати інформацію анонімно. І цьому, в принципі, є одні з переваг інтернету загалом, що він дає певну анонімність. Не повну, повну не дає, вже давно немає анонімності в інтернеті. Але для більшості користувачів зручніше висловлювати свої думки анонімно. І це залишається зараз, в тому числі і в Телеграмі, і в Ютубі, і ну, є якийсь нік. І це користуються ті ж самі російські пропагандисти і ПСО, тому що от... Окей, якщо, наприклад, канал, який ми йому довіряємо, ми знаємо, наприклад, чий це канал, це поважна людина, авторитетна. Як відрізнити дзеркальні, які створюються, наприклад, як дублюючі? Ну, це моментально виявляється. Якщо людина популярна і фейковий канал, який прикидається нею, то, по-перше, користувач на у Фейсбуці, я знаю, є така навіть там опція, що претент ну, прикидається кимось іншим. І вкажіть, будь ласка, ким він прикидається. Ну, тобто, якщо там натиснути три крапочки, перейти, поскаржитися, і там є така опція. А по-друге, є користувачі, якщо це популярний канал, всі користувачі, хтось десь побачить цей канал, скине справжній людині, справжньому каналу, повідомить, і знов-таки буде скарга. І ну, це відбувається ну, лічені години, насправді, тому особливого сенсу тут немає створювати, прикидатися кимось популярним, кимось відомим, тому що в сучасному світі ти ну, і доби не пройде, як тебе видалять. Але це відбувається
на соціальних платформах, де відповідально ставляться до модерації контенту. Це YouTube, це Facebook, це Instagram. І саме це сталося, наприклад, ось ми бачили з Фейсбуком, коли після виборів 2016 року США його звинуватили, ну, цю соціальну мережу і його власника Марка Закерберга, у тому, що вони недостатньо боролися з фейками, з пропагандою, з фейк-ньюс. І тому пана Марка викликали до Конгресу, він давав покази на відео. І це вкрай неприємно, мабуть, там були жорсткі висновки і попередження зроблені. І після цього Фейсбук просто озвірів в плані модерації контенту. Тобто так, настільки, обмеження. Що навіть, да, абсолютно якісь і досі я бачу часто скарги, що абсолютно якийсь безневинний контент видалили, заблокували. Ну, тобто це був такий жорстокий урок, і я сподіваюся, що щось приблизно схоже станеться з Павлом Дуровим і його телеграмом. А зможуть наші народні депутати якісь обмеження ввести такі? Я читав законопроект, там пропонується, по суті, дві речі: зобов'язати всі соціальні платформи мати представництво в Україні, офіційне, фізичне, яке б, друге, контактувало з уповноваженими державними органами і якось хоча б реагувало, хоча б розглядало їхні претензії і вивчало. Якщо претензії там є підстави для них, то видаляти контент. Ось це буквально у двох словах суть законопроекту, але він стосується не тільки Telegram, а усіх соціальних платформ. Ширше поговоримо про нього наступного разу. Дуже цікаво з вами. Дякую, що просвітили. З нами сьогодні був Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки.